Сьогодні також обговорювали інвестиційну програму «Суми теплоенерго» на 2018 рік. Основними її цілями є зменшення втрат теплової енергії, поліпшення та забезпечення безаварійної роботи теплових мереж. Скільки коштів закладають у кошторис та що саме планують відремонтувати, дізнавалися мої колеги. Сумчани зібрались на відкрите обговорення інвестиційної програми «Суми теплоенерго» 2018 року. Джерелом фінансування інвестиційної програми ТОВ «Суми теплоенерго» на 2018 рік є амортизаційні відрахування в сумі 5 мільйонів 140 тисяч гривень без ПДВ. Основними цілями інвестиційної програми ТОВ «Суми теплоенерго» на 2018 рік являється зменшення втрат теплової енергії в теплових мережах, поліпшення гідравлічного режиму в теплових мережах, забезпечення безаварійної роботи теплових мереж, надання якісного теплопостачання споживачам в місті Суми. Одним із найголовніших завдань програми є модернізація аварійних тепломереж. Більше 280 кілометрів мереж вже відпрацювали свій граничний термін, який потрібно вже в комплексної заміні, але вони ще підтримуються, підприємства, вони в робочому стані, вони назвати їх аварійними не можна, тому що вони працюють. Працюють, а аварійні участки, вони міняються. І саме цей участок, який йде на території котельної північного промвузла, він є на сьогоднішній день аварійний. Це складає 2/3 всіх навантажень котельні північного промвузла. Якщо вийде з експлуатації, якщо вийде виникне аварійна ситуація, то це може привести до техногенної ситуації в місті, і що не буде не забезпечена теплом ця частина міста. Тому було прийнято рішення провести капітальний ремонт даної теплової мережі. Окрім модернізації тепломереж, будуть виконані роботи по заміні насосного обладнання, водопідігрівачів, ремонту котлів та будівель теплових пунктів, котелень та насосних станцій. Загальна сума, на яку буде виконано ремонтів на теплових мережах котельних і ЦТП без НДС на 7 мільйонів 659 тисяч. Так, ці заходи плануються і будуть виконані в 2018 році. Сумчан чекають позитивні зміни та капітальні ремонти тепломереж. Тетяна Корнієнко, Олександр Сорбат. Новини СТС.